ще на 2 місяці подовжив термін тримання під вартою 5 екс-бійцям «Беркуту», яких судять за підозри у вбивстві майданівців. Сьогодні у Святошинському суді столиці розглядали обставини вбивства 39-річного майданівця. Докази – фото і відео та куля з тіла вбитого. Утім, захист беркутівців наполегливо запевняє, учасники революції самі мали вогнепальну зброю, а на відео можна роздивитися невідомих снайперів. Наталя Нагорна, більше. У Святошинському суді приглушене світло. Проєктор показує кіно. На екрані вмирають майданівці. Галашка, да, з капюшоном на голові і сочиться, значить, кров саме з лівої сторони. Їхню смерть розбирають по секундах, розмірковуючи над кутом тіла в момент смертельного пострілу. Суддя, що головує, коментує побачене. Голова прикрита. Документальні кадри тут – це матеріали справи. Камери зафіксували останні хвилини життя майданівця. Тільки от сам смертельний постріл зафільмувати не вдалося. Він отримав смертельні поранення у 10:07. Микола Паньків, 39 років. Він став 39-м серед тих, кого поранили на Інститутській 20 лютого 2014-го. І серед тих, чиї убивці досі не покарані. Вдома на Львівщині Паньківа називали не Миколою, як написано у паспорті, а Олегом Оликом. Куля пройшла через ліве плече та грудну клітку. В прострелену руку йому намагалися поставити крапельницю, залити в рота води і навіть спочатку не звернули увагу на дірку між ребрами. У суді зачитують медичний висновок. Він не мав шансів вижити. 5 беркутівців спостерігають за відео з-за ґрат. Амброськін, Зінченко, Маринченко, Тамтура та Янішевський. У цій справі 25 підозрюваних, 20 з яких переховуються. Начебто це ті самі люди в чорному, жовтому пов'язками, які стріляли по майданівцях. Захист беркутівців теж дивиться відео, але увагу звертає не на вбитого. Спочатку показують. Начебто на одному з дахів сидить снайпер. На цей чердак звертаємо увагу. Ось ці кадри беркутівці вважають власним виправданням. Майданівці забігають в готель «Україна» з нарізною зброєю. Покарання не забути цей прибор з тими озброєними людьми. Ухвалити рішення суду присяжних могла б допомогти балістична експертиза. Результати такої обвинувачення пропонувало долучити до справи. Суд відмовив, однак ми зараз будемо клопотати про те, щоб провести загальну велику балістичну експертизу. Захисники переконують, дослідження куль їх підопічним лише допомогло б. Їх не було. А може і були, а може вони були в іншому місці. Наразі ж 5 беркутівців залишаються у слідчому ізоляторі, а їхній захист лише іронізує. Це ще треба довести, що вони взагалі були того дня на Інститутській. Наталя Нагорна, Ігор Ткач, Спецкор 2+2.